На календарі середа, 17 квітня. У студії працює Каріна Риган. Вітаю вас. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Газові питання, чергове підняття цін, рейд з патрульними, обстеження доріг обласного значення, закинута котельня, ужгородці стурбовані, розвиток виноробства, теруарні вина. Розпочинаємо випуск новин наступним повідомленням. Президент України Петро Порошенко під час участі в публічній дискусії з представниками громадянського суспільства та експертного середовища в прямому ефірі Суспільного телебачення зауважив, що гарантії Російської Федерації не варті паперу, на якому написані. На запитання, чи вважає кандидат доцільною можливість відмовитись від 2,5 мільярдів доларів, які на користь НАК «Нафтогаз» за рішенням Стокгольмського арбітражу має виплатити компанія «Газпром» в обмін на новий транзитний контракт з Росією, глава держави сказав, цитую, «абсолютно тверде розуміння – ні, бо це є українські гроші, вони проплачені, і це абсолютно хибна модель приймати такі ультиматуми з боку Росії». Глава держави наголосив, що такі пропозиції руйнують і створюють надзвичайно небезпечний прецедент, коли, вигравши суд, який довів, що Україна права, потім українська сторона, цитую, стає на коліна і повза вибачатися перед Росією, щоб підписати черговий контракт, який так само не буде виконуватись, кінець цитати. Щодо питання про припинення діяльності та появи в Україні російських компаній під європейськими брендами, президент зазначив, якщо європейські компанії до нас зайдуть і будуть працювати під керівництвом навіть громадян Росії, я аж ніяк не таврую громадян Росії, що вони мають бути вислані або будуть позбавлені можливості працювати. По-друге, думаю, що діяльність СБУ має бути посилена, бо якщо у зв'язку з діяльністю цих компаній створюється загроза національній безпеці, у нас є механізм санкцій і мене не зупинить, що вовк російської компанії, покритою вечою шкурою, і намагається так замаскуватися, кінець цитати. Глава держави Петро Порошенко зауважив, що РНБО ухвалить рішення щодо санкцій і діяльності компанії, яка створює загрозу національній безпеці і буде негайно заборонена. Кандидат у президенти Володимир Зеленський одноосібно оголосив про початок поширення квитків на дебати із президентом України і кандидатом в президенти Петром Порошенком на НСК «Олімпійський». Про це Зеленський заявив через відеозапис, опублікований у Фейсбуці. У повідомленні до відеозапису вказується, що доступні безкоштовні квитки у фан-зону в центрі стадіону на сайті «Дебати-2019». Як зазначається, на одну людину можна зареєструвати 2 безкоштовні квитки. Також після переговорів штабів кандидатів щодо проведення дебатів відкритим лишилося питання часу їх початку. Зеленський вказує, що дебати відбудуться о 19-й. Чи погоджено цей час із штабом Порошенка, поки що невідомо. Лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко заявив про те, що не розглядає шоумена Володимира Зеленського як кандидата або як державного діяча. Зеленського як кандидата в президенти або як державного діяча не існувало і не існує. Він не висловлювався із ключових питань державного будівництва, внутрішньої і зовнішньої політики, її пріоритетів та механізмів. Зеленський – це продукт ненависті до політики і політиків, які не відповідали очікуванням людей. Я не хотів би, щоб країна ризикувала ситуацією, коли прийдуть невідомі люди, сядуть і почнуть читати свої службові обов'язки. У громадян і України немає часу, щоб його втрачати, сказав Гриценко в одному з інтерв'ю. Політик також публічно закликав Зеленського вийти на прямі дебати і поговорити про ключові проблеми. Вища рада правосуддя обрала новим головою Володимира Говоруху. Про це у вівторок повідомляє офіційний сайт ради. За результатами таємного голосування за кандидатуру Говорухи проголосувало 17 членів ВРП, що становить більше половини від конституційного складу ради. Суддя Київського апеляційного суду Володимир Говоруха 6 березня 2018 року був обраний членом Вищої ради правосуддя. На Закарпатті очікується другий етап подорожчання блакитного палива. Постанову про це прийняли ще у жовтні минулого року. Вперше газ за здорожчанням ми оплачували з листопада. А вже за кілька тижнів доведеться заплатити ще раз. Скільки боргують закарпатці за комунальну послугу та що буде з боржниками, розкаже моя колега. Закарпатцям варто готуватись до чергового подорожчання комунальних послуг. Вже з 1 травня за газ доведеться платити за підвищеною ціною. Постанову про поетапне подорожчання ухвалили ще в жовтні того року. Вже за 2 тижні кубічний метр блакитного палива обійдеться в 9 гривень 88 копійок. Вартість газу – це найбільша складова в ціні газу і складає порядка 90%. Але в ціні газу, окрім вартості газу, ще є тариф на транспортування магістральних газопроводів, тариф на транспортування розподільчих мереж і вартість роздрібного постачальника торгована цін. Але з новим тарифом і нові правила споживачам, які за газ боргують, світять додаткові санкції пеня. Якщо споживач до 25 числа поточного місяця не розрахувався за попередній, то з цього періоду можна нараховувати пеню за кожний день прострочення платежу 0,1%, але не більше 100% заборгованості.
Якщо ж штраф не мотивує оплачувати газ, тоді підприємство має повне право подати на вас до суду чи взагалі відключити від газопостачання. Якщо і немає механізмів відключити, бо в квартирах це складно зробити чисто технічно, тому такі відразу передаються до суду. Варто додати, що за зимовий період зазвичай найбільше боржників. Загалом закарпатці недоплатили 1 мільярд 350 мільйонів гривень. Щоб розрахуватися з постачальником, споживачі можуть також розраховувати на реструктуризацію, тобто оплачувати за газ частинами. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман пригрозив ініціювати відставку голови правління Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» Андрія Коболєва, якщо до 24 квітня компанія не встановить ціну на газ для населення нижче гранично встановленої ціни у 8,55 гривень за кубічний метр. Про це він заявив на засіданні уряду в середу. Свій виступ прем'єр пояснив пропозицію «Нафтогазу» до Кабінету міністрів щодо скасування положення про покладання спеціальних зобов'язань, згідно з яким ціни на газ для населення із 1 травня 2019 року мають підвищитись на 15% або приведення ціни палива до рівня ринкової. Зараз кон'юнктура ринку така, що газ може коштувати менше 8,55 гривень за кубічний метр, значно нижче. Кабінет міністрів зобов'язав «Нафтогаз» продавати газ за ринковою ціною, яка нижче 8,55. Що тут незрозуміло, про що нам потрібно дискутувати, обурився Гройсман. Ще з березня патрульні поліцейські розпочали інспекцію автошляхів області. Звертають увагу на ями та вибоїни, розміщення та відповідність дорожніх знаків. Нині правоохоронці обстежували дороги обласного центру. Які виявили порушення та що кажуть водії, розкаже моя колега Тетяна Синько. Ями по 10 сантиметрів. Це тільки одна з вулиць Ужгорода – Кошового. Рух автомобілів тут інтенсивний, як і кількість вибоїн. Саме через погані дороги водіям і доводиться ремонтувати свого залізного коня. Найбільше страждають ходова та стойки. Кожен місяць регулярно треба ремонтувати автомобіль. 2,5 тисячі. Стан шляхів уже третій тиждень інспектують правоохоронці. І глибину. Скільки? 9. Добре. Там так само. Це не відповідає нормам, стандартам країни. Так, що перевищують на 4 сантиметри. Полісмени складають відповідний акт, після чого відповідальні за цей відрізок мають виправити недоліки. Можуть платити і адміністративний штраф. Тим більше тут є поворот. І видимість обмежена для автомобілів. І відповідно вони більша ймовірність потрапляння в такі вибоїни. А вже на іншій вулиці бачимо цілих 6 порушень на одному квадратному метрі. Дорожні знаки, які вже не відповідають, да? Наявно видно, що не відповідають вимогам ДСТУ. Да? Бо друге, світлофорний об'єкт вже давним-давно не працює. Прибордюрний камінь, який знаходиться в якому стані. Да? І бачимо, який саме тротуар тут є, да? Як тут проходити людям. Да? Там скат лежить і так далі. Ну, все бачимо. Дорожні розмітки відсутні взагалі. Правоохоронці вже обстежили автошляхи державного значення Київ-Чоп та Мукачево-Рогатин. Найгірша дорога в межах Хущини та Рахівщини. Самі ж громадяни щодня телефонують до поліції зі скаргами про стан доріг. Вже видано 42 вимоги приписи на усунення виявлених недоліків і складено 21 адміністративний матеріал на посадових осіб дорожньо-комунальних організацій за порушення правил, норм і стандартів, а також на комунальні служби, які допустили порушення чинного законодавства. Всі відповідні недоліки фіксуються у відповідних актах обстеження, які будуть погоджені з керівниками дорожньо-комунальних організацій. Тож, якщо ваш автомобіль зазнав ушкоджень через погані дороги, не варто панікувати, а одразу телефонувати до поліції. Правоохоронці зафіксують факт ушкодження, що може допомогти отримати відшкодування. Вчора близько 19:30 під час несення служби на дорожній станції Нижні Ворота патрульні помітили вантажівку МАН, на причепах якої було складено деревину. Під час спілкування з водієм з'ясувалося, що в нього були відсутні необхідні для перевезення деревини документи. Крім того, у товаротранспортній накладній було зазначено деревину породи клен. Однак під час візуального огляду на вантажівці знаходилась деревина і інших порід. Оскільки в даному випадку вбачаються ознаки криміналу, на місце події викликали слідчих.
Угорські митники на КПП «Вилок-Тисабач» під час перевірки автомобіля «Мерседес» під керівництвом українця виявили контрабандний бурштин. Сонячний камінь був прихований у різних місцях – у порожнинах, під сидінням, за обшивкою автівки. Загалом було вилучено близько 63 кілограмів сирого бурштину, про який водій заздалегідь не повідомив. Тож його буде притягнуто до відповідальності, а транспортний засіб підлягає конфіскації. Як розповіли в Чопському прикордонному загоні, двох чоловіків із пакунками побачили прикордонники поблизу села Саловка Ужгородського району. Невідомі прямували у бік державного рубежу, але побачивши прикордонників, залишили свої пакунки і вдалися до втечі. В результаті пошукових дій одного із правопорушників було затримано. Чоловік без документів був одягнений у камуфльований одяг і назвався громадянином України. Також під час огляду місцевості прикордонники виявили залишені втікачами 18 пакунків із сигаретами і залізну драбину. На березі Тиси поблизу місця затримання правоохоронці знайшли гумовий човен. Під час перерахунку контрабандних сигарет правоохоронці налічили 36 ящиків тютюнових виробів, які передали співробітникам ДФС. На Закарпатті, зреагувавши на шум двигуна, затримали гексакоптер, а відтак знайшли покинуті Mitsubishi Pajero і 4 пакунки сигарет. Один з таких літальних апаратів типу гексакоптер виявили сьогодні близько 2 години ночі прикордонники відділення Великий Бичків Мукачівського прикордонного загону. Спочатку наряд почув гучний звук двигуна літального апарату типу гексакоптер. Далі за допомогою приладу нічного бачення зафіксували його напрямок руху. Відшукавши місце приземлення гексакоптера, прикордонники виявили на місці і автівку підвищеної прохідності Mitsubishi Pajero. Там же були 4 пакунки тютюнових виробів, гексакоптер з пультом дистанційного керування із запасними акумуляторними батареями та переносний генератор. Ймовірно, контрабандисти, почувши наближення прикордонників, втекли. Про виявлення ознак кримінального правопорушення було повідомлено до головних управлінь СБУ, Нацполіції та ДФС в Закарпатській області. В Ужгороді жителі стурбовані через закинуту котельню по вулиці Добролюбова. Кажуть, приміщення перетворилося на громадський туалет, сміттєзвалище та притон для наркоманів. Однак котельня має орендаря, який просто не доглядає за власністю, а в міській раді замість того, щоб розірвати договір оренди, вірять власнику на слово, адже той платить кошти. Як планують змусити орендаря слідкувати за приміщенням, дивіться далі. Вибиті вікна, обвалюється штукатурка, всередині купи мотлуху, щурі. Котельню по вулиці Добролюбова облюбували і без хатчинки. Ночью так это вообще здесь такое творится, что пройти мимо здесь невозможно. Бомжи, причем бомжи приходят, и здесь даже есть женщина, которая с коляской. Я не знаю, каким образом с ребенком она здесь живет. Жителі обурені, бояться відпускати своїх дітей на прогулянку в день самотужки, адже приміщення аварійне, набридло жити і в постійній антисанітарії. І тут така інфекція, по-перше, із-за тих шприців, із-за того всього. І просто страшно, чи потягнуть дитину туди у котельню, хто там побачить. Чи не щодня доводиться мешканцям району викликати то поліцію, то пожежників. Вибачте, хто хотів по великому, по малому, це от як джунглі перед собою представити, воно так виглядало. Діти літом на трьохмісячних канікулах. Вони не могли пройти, тому що хоч хто міг вискочити. В прошлому році тут ми постійно визивали цих скорих, пожарників, міліцію, тому що понапиваються, потім ламають бутилки. Голова ОСББ одного із будинків каже, неодноразово зверталася до міської ради з проханням допомогти розібратися в ситуації, однак марно. Відповідь прийшла, що це передано в оренду, і вони будуть з орендодавцем розмовляти і в судовому порядку, або він наводить порядок, або вони вилучають. Ну це в судовому порядку, і це людина така досить відома, і мало я вірю в це, що воно буде зроблено. Я дістала його номер телефону, але він зі мною говорити не хотів. У міській раді розповідають, котельню здали в оренду, відтак новий власник має привести її до ладу, про що йому вже неодноразово нагадували. Вона перебуває у платному користуванні, в оренді у Закарпатської обласної організації «Боксу». Значить, за весь період оренди, звичайно, ми надсилали на раз повідомлення і вимоги про те, що котельню треба утримувати в належному стані і прилеглу територію також. Нами була надіслана пропозиція про розірвання договору в зв'язку з тим, що міська рада мала намір надати іншому користувачу, да, можливо, кого є можливість розпочати там ремонт. Проте саме від цього орендаря, який на сьогоднішній день є користувачем, надійшла пропозиція отримати згоду на поліпшення даної котельні.
Жителі сподіваються, що власник почує їх, адже жити у вічному бруді та страху вже набридло. У міській раді ж кажуть, орендар пообіцяв взятися за котельню вже цьогоріч. У разі, якщо домовленість не виконує, договір оренди обіцяють розірвати. Українці зможуть віддалено оформляти документи на новонароджену дитину. Про це заявили у відділі прес-служби управління інформаційної політики Міністерства юстиції України. Міністерство юстиції для запуску нового сервісу під назвою «Є-малюк» сформувало законодавчу базу і передало проект до Кабінету міністрів України. Після розгляду проект закону направлять для голосування до Верховної Ради. Послугу «Електронний малюк» можна буде оформити не тільки в соціальних установах і ЦНАП, а й в електронному вигляді. Батьки через спеціальний сервіс зможуть подати одну заявку з ім'ям дитини і послугами, які їм потрібно отримати. Цього тижня на Закарпаття прийшло похолодання. Вночі у низинних районах стовпчики термометрів опустилися до 1-5 градусів тепла, вдень 13-17 градусів із позначкою плюс. У гірських районах значно холодніше, а один із гірськолижних курортів Драгобрат, який в Рахівському районі, днями взагалі замило снігом. Зима на вершині ніяк не відступає і станом на 8-25-17 квітня на гірськолижному курорті і далі сніжить. У селі Станово на Мукачівщині зафіксовано 2 випадки захворювання корови на сказ. Недуга проявляється надмірним слиновиділенням та неадекватною поведінкою. Худоба стає небезпечною для оточуючих. Профілактичні щеплення або вакцинація відразу після контакту з хворою твариною – єдині способи зберегти життя. Більше про небезпеку, яку несуть хворі на сказ тварини та чому варто вчасно вакцинуватись – дивіться у сюжеті. Така поведінка лисиці може свідчити про те, що вона хвора на сказ. Відповідно, є небезпечною для людей та світських тварин. Як розповідає Василь Туряниця, одна із ознак, що має насторожити при зустрічі з лисицею – це відсутність страху перед людиною. Лисиця, яка втратила страх перед людиною, страх, який закладений генетично природою диких тварин до людини, якщо вона втрачає і людина бачить, то треба старатися не підходити до такої тварини. Тому що лисиця, куниця може сама напасти на людину. І вже якщо трапився такий випадок, пішов там укус людини, терміново потрібно звертатися у відповідній інстанції, тобто звертатися до лікаря-рабіолога у центральну лікарню. Такі дії можуть навіть врятувати життя, адже при появі клінічних ознак сказу лікування вже не матиме сенсу. Чоловік розповідає, що наразі зареєстровано 3 випадки сказу лисиці. Серед основних причин поширення цієї недуги називає і відсутність пероральної вакцинації. Була у нас, проводилася пероральна вакцинація. Євросоюз, щоб забезпечити свої кордони від заносу сказу на свою територію, вони виділяли програму і на Закарпатська область підпадала під цю програму, потім Ковенська. І проводилася пероральна вакцинація диких тварин із літаків. Тобто тварини, поїдаючи цю вакцину, вони якби проходили щеплення тварин. А от у корів однієї з клінічних ознак сказу є надмірне слиновиділення та неадекватна поведінка. Нещодавно, маючи саме такі ознаки, від сказу загинули 2 корови у селі Станово. Василь Туриниця каже, найімовірніше, що їх вкусила скажена лисиця, коли ті випасалися біля лісу. Село розташоване у такій вологовині, западині, повністю навкруги великий ліс. І ліс, який тягнеться хребти аж на кілометр 20 Большовського району. Ми можемо подивитись пасовища навкруги села і повністю пасовище біля лісу. Тобто тварина, виходячи з ліса, своєю неадекватною поведінкою, якщо її не замітять там пастухи або хто є біля череди, вона може зробити укус тварині і тварина заражається від цієї дикої
сказної лисиці. Інкубаційний період сказу може тривати до року. Відповідно, корови контактували з дикою лисицею ще восени, а хвороба проявилася тільки зараз. У зв'язку з вже зафіксованими випадками у селі провели профілактичні щеплення іншій худобі та тваринам, а також вакцинували тих людей, що контактували з зараженими коровами. Такі щеплення тварин проводять постійно згідно з державною програмою. Минулого року у Мукачівському районі було щеплено біля 12,5 тисяч собак і більше тисячі кішок. Тобто це основні переносчики сказу, які, можливо, як кажуть, є в зоні ризику і мають можливість контактувати десь із дикими тваринами, з куницями, з лисицями і заражати домашніх. Василь Туряниця наголошує, що у профілактичних цілях та при контакті з дикою твариною варто звернутися до ветеринарної дільниці та безкоштовно зробити щеплення. Такі прості запобіжні заходи є гарантією безпеки для вашої тварини та для вас особисто. І не забувайте, що при перших клінічних ознаках сказу він більше не піддається лікуванню. Цілком можливо, в недалекому майбутньому закарпатські теруарні вина будуть конкурувати з європейськими. У цьому переконані місцеві винороби. В краї є усі для того умови, а прийнятий рік тому законопроект про розвиток теруарних вин дав новий для цього поштовх. Тему продовжить Світлана Комлєва. Роботи на виноградниках не припиняються цілий рік, розповідає Влад Чупак. Каже, щоб згодом з винограду вийшло натуральне якісне вино, кожній лозі потрібно приділити особливу увагу. Було проведено вже до сьогоднішнього дня обрізка, підв'язка суха. Наступна операція – це збирання лози. Кілька днів займе збирання, а після цього у нас піде обломка. Бачите, отут, скажімо, є два пагона, які ростуть з одного вічка. А можна лише, щоб один ріс пагон. Його треба буде просто взяти і акуратненько відламати. Яким буде майбутнє, воно залежить і від роботи виноградаря, який регулює врожайність, і від погоди, каже пан Влад. Минулого року завдяки сприятливим погодним умовам вдалося виготовити натуральне напівсолодке вино навіть без додавання цукру. Дуже сухо було, дуже мало дощів було, і осінь така була золота, що сонце світило, дощів практично не було. Тому виноград довго стояв і набрався багато цукру. Тому минулорічний урожай весь практично напівсолодкий, вийшли натуральні вина, абсолютно без додання цукру. Я умисно зменшував кількість врожаю на кущику, обламував вручну зайві грона. Це теж сприяло тому, що менше винограду і краще в нього якість. 25 мінімум була цукристість винограду, максимальна 27,5. Це дуже висока цукристість. Площа цього виноградника всього кілька гектарів. Заклали його ще у 2013-му. Всього тут висаджено 4 сорти – 3 тукайських білих і 1 червоний каберне. Я вже приєднався у готовий існуючий такий проєкт, який фінансувався Європейським Союзом. В рамках цього проєкту було створено навчально-дослідну ділянку, оцю от, яка називається «Троянда Карпат». Мета цієї ділянки полягає в освоєнні передачі європейського досвіду. Заклала виноградник громадська організація, щоб популяризувати виноградарство та виноробство на Закарпатті. Однак вже його подальший розвиток залежить від кожного, хто брав участь у його створенні. Грант, наприклад, вже давним-давно закінчився, і зараз якось намагаюся якісь кошти десь знаходити, щоб якось це все підтримувати, бо без фінансування це неможливо робити, тільки руками все не зробиш. Великий поштовх для розвитку теруарних вин на Закарпатті дав законопроект, серед авторів якого нардепи від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват. Цей законопроект ухвалили рівно рік тому. Цей закон в першу чергу допомагає у отриманні ліцензії. Да? Бо раніше, щоб отримати ліцензію, потрібно було зробити атестацію виробництва, там дуже складні вимоги. Закон передбачає спрощену процедуру ліцензування для малих виробництв виноробної продукції. Винороби, які виготовляють вино з власного винограду, зможуть отримати ліцензію на виробництво без проходження атестації, але за умови відповідної матеріально-технічної бази для малих виробництв виноробної продукції. А це означає, винороби вже не муситимуть одержувати майже 160 дозвільних документів для отримання ліцензії на виробництво. Створення виноградника – це одне. Да? Виробництво вина – це другий крок. А далі хотілося б вже, все ж таки, як ви кажете, вийти на європейський рівень, конкурувати вже з європейцями, а не лише місцевим показувати, що ми можемо це робити.
Ну, для того, щоб воно конкурувало з європейськими сортами, на Закарпатті є усі умови. І погода сприятлива, і ґрунти відповідні. Тут і ґрунти у нас хороші, тут от на цій ділянці, наприклад, на глибині 10 метрів туф. Да. Ці вина насправді зможуть конкурувати з тими старими виноградниками, да, які в Європі є. Якість вина з цього виноградника вже говорить сама за себе. Саме вино з цієї плантації обрали напоєм цьогорічного фестивалю «Sakura Wine Fest», який проходив днями в Ужгороді. Вина мають бути якісні, натуральні, корисні для здоров'я і дуже приємні на смак. До слова, при виготовленні цього вина використовувались лише натуральні дикі дріжджі, адже культурні дріжджі, які зазвичай додають у вигляді порошків, роблять смак вина схожим. Мені хочеться, щоб кожне вино було унікальним. Кожного винороба свій смак має бути. І це дає от якраз територію, да, оце терруар, як кажуть французи. Це не тільки клімат, не тільки ґрунт, це в тому числі ті дріжджі, які ростуть на цьому винограднику. При використанні ж диких дріжджів, звичайно, існують і свої ризики. Ті вина, які я тут роблю, я їх роблю на диких дріжджах, так званих. Дикі, тобто це ті, які тут на винограднику самі розмножуються. І я на їх основі фактично проводжу бродіння. Щоб мати гарантію, що у вас правильні дріжджі восени переможуть під час бродіння, я просто беру невеличку корчашку, зброджую цей сік, нюхаю, якщо аромат хороший, смак приємний, я тоді заливаю це в 1000-літрову вже ємність, і тоді все гаразд. Якщо відчуваю щось не так, виливаю і повторюю процес, поки не переможуть правильні дріжджі. Тож з кожним роком виноградарство на Закарпатті розвивається все більш активно, а це значить, що, можливо, у недалекому майбутньому закарпатські теруарні вина зможуть вийти і на європейські ринки. В Ужгороді пік цвітіння японської вишні. Загалом тільки в області їх нараховують від 8 до 10 видів. Тільки в обласному центрі їх близько 7 тисяч, і кожного року їх кількість збільшується. У цей час, кажуть туризмознавці, найбільше туристів, які охоче фотографуються на фоні рожевих квіток. Більше про це розкаже моя колега Тетяна Синько. Ужгород буяє квітами сакури. Саме зараз пік цвітіння японської вишні. Тільки в обласному центрі нараховують більше 7 тисяч дерев, а по всій області їх до 100 тисяч. В цей час Ужгород стає туристичною меккою. Люди з'їжджаються звідусіль, щоб насолодитися квітами японської вишні та зробити селфі. Дуже неймовірно, що в Україні є така можливість, такий чуть-чуть підходящий клімат, що вони іменно тут ростуть. Тут дуже гарно, вони роблять дуже велику красу іменно в Ужгороді. На цвітіння сакури чекають і місцеві, адже у цей час у місті панує особлива атмосфера. Ми чекали вже місяць, щоб розквіли сакури. Я запросив своїх колег в місто на екскурсію. У Мукачеві я не так часто буваю, бо в Ужгороді я тут вчуся та й загалом проживаю, тому не можу точно сказати, де краще. Ну, сакура є сакура. Це залежить від ракурсу, у кого який фоток вийде красивий. Японська вишня з'явилася на Закарпатті у 14 столітті. Вважається, що таку екзотику в область з Італії завезли графи Другетті 1926 року. І саме в нашій області цвіте найстаріша сакура, а також так звана шалена. Її квіти розпускаються ще наприкінці лютого. Проте саме у пік цвітіння дерева у краї починаються різноманітні тематичні фестивалі та виставки. Що вже казати, що міста змагаються за звання сакурової столиці.
найдовші алеї, найбільші площі – це змагання йдуть між містами. Я вважаю, що це дуже добре, тому що туристи йдуть не тільки до Ужгорода чи Мукачева, а у всього Закарпаття. Сакури справжні, які плодоносять, вони білі і мають черешеньки. Такі теж є на території Закарпаття. Тільки закарпатський туризм визнає класику рожеву. Це прибите дерево і це не його земля, тому любіть і бережіть їх. Важливо пам'ятати, що гілки дерева дуже вразливі до шкідників, тому ламати їх не можна. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Міст закоханих, туристична родзинка, навчальні заклади Мукачева, день відкритих дверей. Такими подіями запам'яталося 17 квітня. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вам настрою та бережіть себе. Бувайте!